Так з'являється зображення Миколи Яковченка на Прилуцькій багатоповерхівці на вулиці Київській у Прилуках. Із люльки, в якій працює художник, це має такий вигляд. А такий із висоти пташиного польоту. Це робить подружжя художників-муралістів Віталій Гідеван та Олена Нойна. Вони прилучани. Працювати почали у понеділок. Спершу нанесли ескіз. Ми взяли, я собі одну половину стіни, він собі іншу. Робимо паралельно і контур, і зафарбування. Мурал має висоту 21 метр, ширину понад 6. Його основа – негатив фотографії Миколи Яковченка в образі козака Шевчика, який знайшли у архівах Національного театру імені Франка, де працював актор. Нині робота готова на понад 50%. На це художники встигли використати понад 100 балончиків німецької фарби. Це 11 відтінків сірого кольору. Це буде візитівка для історичного і культурного маршруту. Мистецтво графіті і мурали дуже популярне в світі загалом. Воно може показати Україну, її національність ще й на культурному рівні. Козак Шевчик – це уособлення героїв України, які віддали своє життя, починаючи ще з Запорозької Січі. Нанести зображення Миколи Яковченка на одну із багатоповерхівок рідного для актора міста вирішив прилучанин Олександр Овдієнко. З його слів, у 2020 році проєкт був готовий до реалізації, але на заваді стали спершу вибори, а потім COVID-19. Мені наснився тоді в той час. І каже мені, слухай, я тобі дякую, що ти все це терпиш. Зрештою, до 123-ї річниці від дня народження Миколи Яковченка Олександр зібрав навколо ідеї понад 30 однодумців із Прилук та інших міст. В арт-просторі «Арсенал» впродовж тижня відбулися 4 кінопокази стрічок за участі Миколи Яковченка. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.